99 франков – это экранизация ужасно популярной в свое время французской книжки Фредерика Бигбедера, которой там 15 лет назад вся Франция зачитывалась. Это такой, если кто-то не читал, чуть ухудшенный французский Пелевин, который бичует мир консюмеризма, ну, показывая его через призму рекламной индустрии. И есть одна проблема, почему на экранизацию этой книжки ушло так много времени, хотя Бигбедер крайне человек активный, и он все время что-то продюсирует, снимает, пишет, да, но вот 99 франков, фильм по нему лет 7 или 8 не могли снять. Там есть одна проблема. Дело в том, что главный герой этой книжки, которую Бигбедер писал сам с себя, он ужасно неприятный. И плюс к тому, сам Бигбедер чисто внешне ужасно неприятный. И поскольку вся Франция более-менее себе представляла, как выглядит Бигбедер, ну, перед режиссером-постановщиком стояла очень серьезная задача. Нужно было либо, если не перебить, то хотя бы сравниться с вот уровнем омерзительности того героя, которого себе все представляли, когда читали книжку. К счастью, Ян Кунин, который в итоге взялся за экранизацию, человек довольно бесстрашный. Его предыдущий фильм перед этим назывался «Блюбери», и там Винсент Кассель играл ковбоя, который все время находится под психоделическими наркотиками. До этого еще был фильм «Доберман», который лучше вообще не вспоминать, после которого, кстати, страшно прославились Кассель и Белуччи, потому что там все время кого-то мордой возили по асфальту. В общем, как бы человек, не ищущий легких путей, и надо сказать, что и режиссер, и прекрасный комик Дюжарден, конечно, ужасно постарались сделать главного героя как можно более отталкивающим. Но в фильме есть момент, где-то в середине, по-моему, когда герой подходит к зеркалу, и там такой маленький трюк, что вместо отражения на него смотрит автор книги. И тут мы понимаем, когда максимально противным себя делающий Дюжарден смотрит на пытающегося хорошо выглядеть автора книги Бигбедера, мы понимаем, что возможности кинематографа все-таки ограничены. 28 червня, о півночі. Звуть мене Октав Баранго. Я рекламіст. А це Рос. Росаріс Вічкрафт. Найбільше рекламне агентство у світі. Мерзота. Примітив. Хвала тобі, Октаве. Посмішку. Це мій Шарлі. Так, мій художній директор або ж арт-директор. У нас у Рос і Вічкрафт клієнт король. І клієнт ви. Це Джеф. Відчуваєте? Здається, смердить капустою. Джеф, дозволь представити виробника капусти. Так, Жан-П'єр Раню, Жан-Франсуа Мароль. Жан-Франсуа Мароль, Жан-П'єр Раню. Мсьє Раню, повірте мені, дуже шкода. Надто нервова робота. Іноді ми собі дозволяємо... Не парся, це директор студії. Козел. Софі працює у Рос уже 3 роки. Це Марк її знайшов. У нього завжди був чудовий смак. Ні-ні, не наполягай. Займатися у ліфті коханням зі стажеркою? Я маю підтримувати імідж. Я підозрював, що ти така бестія. Вдягни мої окуляри, будь ласка. Я себе поцілую. До роботи, хлопці. Так, президенте. Робота кипить. А це так відмочив. Гейм овер. Я не жартую. Якщо до 2-ї години не буде нових розробок, ми мерці. Цього року я повинен збути 12 тисяч тонн йогуртів. Тому давайте молодість, сексуальність. Очі закривай, коли будеш ковтати. Добре? Так, ми повинні відчути цю насолоду у твоєму роті. Марії? Чорт забирай, ми продавці мрії. Смачна шоколадка, всередині якої дуже корисний молочний мус. Добрий день. Ну, тепер ви знаєте. Тепер ви знаєте, чому бачите таку дебільну рекламу. Наразі вирішується все. Нам пропонують посади креативних директорів. Ні. У мене є крутіша справа. Гадаєте, я роблю світ краще? Аж ніяк. Я його забруднюю. Між народженням та повноліттям людина бачить у середньому 350 тисяч реклам. Щоб дійти до цього, знадобилося 2000 років. І все? Абсолютно. 99 франків. 28 червня. О півночі.